Зібралася заплатити за комуналку, а обіцяної субсидії немає. Світлана Олександрівна прийшла в управління соціального захисту, аби дізнатися, чому затримується монетизація. Мені з пенсії приходить сума субсидії, але в декабрі чомусь не прийшла. Я зараз пішла платити за квартиру, субсидії немає. Схвильованих громадян, які досі не отримали субсидію, в УСЗН звернулося чимало. Втім, в установі запевняють, причин для хвилювання немає. В январі ми повинні виплатити суму субсидії готівкою за декабрь. Тобто, виходить, на місяць позже йде оплата. Немає определеної дати поступлення грошей на рахунки. У банку кажуть, субсидія у готівковій формі має надійти на рахунки громадян у найближчі дні. Наскільки я володію інформацією на можливість поступлення субсидій, це сьогодні-завтра. А в безготівковій там зараз відбувається вивірка реєстру, і після 18-го числа, можливо, вже зачислення на служби комунальної. Як і раніше, монетизовану субсидію громадяни отримуватимуть на свої карткові рахунки або у касі банку. Що ж до субсидії у безготівковій формі, вона надходить на рахунки Ощадбанку. Деньги не перечисляються наличними. Деньги, інформація о сумі субсидій поступає в Ощадбанк через Міністерство соціальної політики. В Ощадбанк также предоставляют информацию коммунальные предприятия о том, сколько человек потребил услуги. И в зависимости от объема начисленных платежей, Ощадбанк уже перечисляет этим предприятиям суммы субсидий на счета получателей. У платежках за коммунальные послуги вказаны суммы без урахования монетизации. В УСЗН кажуть, про размер субсидии користувачам надіслані повідомлення. Але найбільше плутається у даних громадяни, які отримують субсидію або мають пільгу за комунальні послуги у безготівковій формі. Як заходять гроші в Ощадбанк, куди перечисляються гроші, на яке підприємство, в якому об'ємі. Можливо, для цього потрібно створити свій персональний кабінет електронний в інтернеті. Ми сталкиваємося з тим, що у бабушек у багатьох немає ні інтернету, і мобільні телефони такі, що не смартфони. Коли звертаються непосередньо як люди пожилого віку, и мы им стараемся всем помочь. Подходят к администратору, где оказывается им помощь для регистрации в личном кабинете и получают непосредственную информацию по оплате, по различным коммунальным службам, как у них идет распределение этих платежей. Якщо отримувач субсидії або пільги на комуналку у безготівковій формі, не розібравшись, сплатить за комунальні послуги всю суму, яка зазначена у платіжці, то банк вже не перерахує субсидію на рахунки комунальних підприємств. У цьому випадку гроші так і залишаться на рахунку установи, як не використані. Втім, отримати готівкою їх субсидіант зможе, але по закінченню опалювального сезону. Безготівкові – це дуже плохо, потому что мы не видим этих денег, и потому что приходят квитанции с оплаты 100%, потому что маме перечисляли заранее деньги. Путались, очень путались. Наприкінці року уряд вирішив спростити життя тим, хто отримує пільги на комунальні послуги у безготівковій формі. З 1 января 2020 року вся льготна категорія граждан, которая хочет получать льготы наличными деньгами, может обратиться в Управление социальной защиты населения и подать соответствующее заявление. Для этого льготчикам при себе нужно иметь счет с банка. Людмила з мамою, яка має пільги, вже скористалася наданим правом. Відкрила рахунок у банку і найближчим часом, каже, писатиме заяву в Управлінні соціального захисту. Прийом здійснюється без попереднього запису щоденно.